Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працюють ведуча Юна Мітрашко, сурдопереклад Ольга Рибак. Сьогодні говоримо на тяжку тему. На цю тему і тяжко говорити, і боляче слухати. Але наша тема сьогодні – право на правду. Репресії на Поділлі, їх роль і місце в історії нашого краю. Цю тему відкрити допоможуть нам сьогодні гості студії. Хочу вам їх представити. Володимир Байдич, директор Державного архіву Хмельницької області, кандидат історичних наук. Андрій Карнатовський, координатор Всеукраїнського об'єднання військово-патріотичних організацій нашої області. І Франц Міцинський, голова обласної організації «Спілки поляків України». Дякую вам, вітаю вас у нашій студії сьогодні. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми не просто так зібралися, адже нещодавно, от буквально цими днями, вчора закінчилась, якщо я не помиляюсь. Сьогодні закінчилась конференція, яка була присвячена цій темі. Ось, і я би хотіла, щоб ви, пане Франц, трошки нам представили подію, яка відбулася, і розказали про організаторів і про мету цього заходу. Доброго дня, дорогі земляки. В суспільно-політичному житті області відбулася вчора, сьогодні важлива подія. Завершилася міжнародна конференція репресії проти поляків та інших національностей краю. Роль і місце в історії Поділля. Організували її Хмельницький національний університет, Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія, Інститут богословських наук, місто-городок, Державний архів Хмельницької області, Хмельницький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, Подільське відділення Інституту мистецтвознавства імені Рильського, Хмельницький обласний осередок поляків, Спілка вчителів-полоністів Хмельницької області, Люблінський католицький університет та Інститут національної пам'яті місто Варшава, Республіка Польща. Франц Карлович, так багато організаторів. Що їх об'єднало так багато на цій конференції? Їх об'єднала тема даної конференції, адже з часу останньої конференції, яка систематизувала дослідження в даній галузі, минуло 17 років. І за цих 17 років набагато набираються матеріалу. Видано 450 сторінок монографію. Сказати, що все ми закінчили, не можна сказати. Дякуючи обласній адміністрації, депутатському корпусу, ми видали за цих 17 років 6 томів, десь 500 томних, 700 сторінкових товстих томів про репресії всіх народів на Поділлі. Я приймаю з даного питання 7, 8, 10, 15 чоловік щоденно. І коли вони переглядають оці книги, шукаємо документів, із 10-15 чоловік третина не знаходить в цій книзі своїх родичів. Отже, дослідження потрібно продовжувати. Я вчора сказав, подякував вчителям, викладачам, дослідникам, проведено титанічну роботу, досліджено особові справи, Володимир Григорович приніс, бачите, таких 90 тисяч справ досліджено, перегорнуто, мабуть, в 10 разів більше число документів, і видано, ще не всі томи видано, скільки ще томів нам, районів 4 не вистачає, десь зо 3 тома. Правда, Володимир? Вінницька область продовжила роботу комісії. Напевне, необхідно переглянути нашій обласній державній адміністрації про відновлення роботи комісії, яку очолив Місенкевич Леонід Леонідович. Перед пам'яттю борги, щоб ліквідувати перед прийдешнім поколінням і ті, які не увійшли в списки даних наукових досліджень. А пане Володимире, бачу, у вас така велика справа. Розкажіть нам, будь ласка, про те, що ви сьогодні нам підготували, і також про те, як відбувались дослідження в рамках конференції тих, хто приймав участь. Якщо поглянути в історію нашої держави, то сталінський режим
направив свої репресивні дії проти всіх народів, які проживали в Україні і на Поділлі, а ознаку за етнічною національністю робив для того, щоб більше було під сфабрикованими справами наказано людей. І багато постраждало, звичайно, українців і поляків. І народи, і українці, і поляки повинні пам'ятати, у нас в державному про це. У нас в державному архіві 25 тисяч з половиною кримінальних справ, що передала Служба безпеки України. І вони ці справи дійсно, не, знаєте, інколи, коли приходять родичі, вони бояться брати, тому що це справи про їхніх репресованих, розстріляних більшості частини родичів. Близько 50 тисяч чоловік пішло за межу. Це наші подоляни. 50 тисяч. Серед них тільки 150 служителів культу. Кожний третій – це римо-католик, а православний. І я хочу сказати, в кожній справі від трьох, до 80 чоловік. От переді мною справа, я можу показати, Міністерство внутрішніх діл, архів ВЧК, СБУ і так далі. І в цій справі про 18 чоловік подолян, які, можливо, навіть не знали, де та Польща, їм всім, вони по 2-3 класи закінчили, а їм приписали, що вони польські шпіони, англійські шпіони. І таких справ, на превеликий жаль, які пройшли журними через нашу подільську землю, досить багато. Хочу вам сказати, що близько 4 тисяч людей було притягнуті тільки до воєнного періоду по польській національності, так званій польській організації військовій. Більше 40 чоловік було розстріляно, а тих, які так звано реабілітовані, вони були відіслані на Сибір на реабілітацію 10-15 років, і рідко хто повернувся. Тому це вчорашня і сьогоднішня конференція – це, звичайно, встановлення історичної справедливості. Ви вдумайтесь, сьогодні які дні? Це тиждень і три роки якраз, коли Революція Гідності відбулася. Це у суботу відзначається день пам'яті Голодомору. У нас, хто б що не говорив, але ж через Подільський край пройшовся Голодомор. Офіційно вважається, що 3 мільйони 680 тисяч, що втратили українці і ненароджених 6,5 мільйона. 10 мільйонів людей не дожили, але забирали, як під час слідчих дій, цвіт нації забирали. Народ говорить, що ми зараз сіряки, але ці сіряки на сьогоднішній день становлять генофонд і європейської цивілізації, то яких людей знешкодили в 30-40-х роках. Тому, напевне, от такі конференції, що вона відбулася, бо ж були присутні діячі культу, студенти вишів, і вони і сьогодні виступали з доповідями, говорять про те, що п'ятна, так звані білі, вони повинні, вони повинні розшифровуватись. Не будеш знати історії, хто пустив тебе світ широкий, і про наших дідів, прадідів, тому що багато людей і з польської, з тої сторони, ви знаєте, до 39-го року західна так звана Україна була в тій стороні, і вони повірили в світле майбуття великої соціалістичної України і перейшли, і майже всі вони були попали під репресивний жорна. Про це потрібно говорити. Пане Володимире, я ще хотіла вас запитати. В нас на Поділлі більшість, які зазнали все ж таки репресій, були поляки, так? Інших націй. Але ви винесли просто це в такий заголовок конференції. Мені хотілося б уточнити, які ще нації, як ви цю справу вели, які справи піднімались? Можливо, ви володієте цифрами, які ще нації все ж таки на Поділлі в нас тут зазнавали такої тяжкої долі? Ви розумієте, не потрібно розділяти, скажімо, по етнічних напрямках репресії. Репресивна машина не питала, як голос не питав, чи ти українець, чи ти єврей, чи ти поляк. Хто жив в селі, забиралося, і рідко хто повертався додому живим.
Інша справа, що виділили це з ініціативи двох навчальних закладів при підтримці, ви ж чуєте, Люблінського університету, Інституту національної пам'яті Польщі, тому що 12% поляків, які проживали на Поділлі, вони дійсно попали вперше ще в 20-х роках під жорна сталінських репресій. Їм була придумана так звана польська організація військова, і люди були арештовані, і більшість з них не повернулася. Інша справа, що поряд з цим була також пронаціоналістичні по Красилу, по Шепетівці, по Віньковецькому районі організації створені. Це штучно створилось, придумалось, а потім реабілітація, наприклад, ось ця справа, 18 чоловік, вони всі були реабілітовані в 1958 році військовою прокуратурою Прикарпатського військового округу. Інша частина реабілітованих 1989-й, коли Україна стала незалежною. Але, я кажу, 25,5 тисяч справ, близько 50 тисяч тільки тих, хто не повернувся, а скільком долю... не тільки похоронили, сім'ї розпадалися, діти відмовлялися інколи, на превеликий жаль, від батьків, щоб сім'ї збереглися. Тому то є український народ, як американці, як французи, хто проживає на цій національності, це, каже, американці, то український народ. А в українському народі є поляки, євреї, білоруси і росіяни. Дякуємо велике, пане Володимир. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що працюємо ми для вас у прямому ефірі. Наші лінії для ваших дзвінків відкриті, тож долучайтесь до нашої розмови, задавайте будь-які важливі для вас питання з цього приводу. А ми продовжуємо. Я хотіла би почути пана Андрія. Яка ваша позиція, оскільки ви ж історик і маєте долучаєтесь до військової патріотичної справи нашої області? Доброго вечора. Я би в продовження пана Володимира слів хотів би сказати на особистому прикладі. У мене прадід був репресований в 37-му році як поляк, як член цієї польської організації військової в Шепетівці. І коли я почав вивчати, будемо так казати, історію свого роду, і дійшов до коріця до прадіда, я знайшов таке в нашому архіві, знайшов таку саму справу на мого прадіда, де нього було 13 чоловік. З ним разом було репресовано, при цьому було написано, це були прості люди. Жоден з них не мав вищої освіти. Вже не кажу, що вони там займали якісь там посади, будемо так казати. Щодо військово-патріотичного виховання, я хочу сказати, що це та конференція, яка відбулася, це є, будемо так казати, складовою. Бо згідно стратегії національно-патріотичного виховання, яка затверджена була указом президента в 2015 році, іменно це одна із складових – це вивчення історії, вивчення нашої культури, нашої. І іменно давайте не будемо поділяти між, як казав вже пан Володимир, між українцями, євреями, там, поляками і так далі, тому подібне. Зараз на Сході воюють всі, без винятку. Причому воюють навіть ті, які не є громадянами України, але вони воюють за Україну. І тому я хочу сказати, що це дуже правильно. Річ так проводити такі конференції. Опять же, давайте брати приклад кращий. Той же самий Інститут пам'яті народової. Буквально півроку тому назад він презентував, на жаль, я просто забув, мені не вийшло взяти цю книжку, «Історію Польщі на українській мові». Він презентував тут, на Україні. І тому, на мою думку, треба робити таку саму книжку по історії України на польській, на угорській, на румунській, на інших мовах, іменно тих народів, які, представники яких мешкають на Україні, щоб вони знали не тільки історію свого народу, вони знають її, а іменно знали історію України. І це на мою думку, дуже вагоме підспор'я для тих же самих вчителів історії. Я хочу сказати, наприклад, я працюю в першій гімназії, представники першої гімназії імені Володимира Красицького приймали участь. Хоча ці діти старших класів, той же самий Даніил Герасчук, він не є етнічним поляком, але він написав про репресії. Тобто і таких дітей багато. Що їх спонукає? Да. Що їх спонукає? По-перше, в них є бажання. Вони не такі, як ми. В них, коли з ними розмовляєш на якусь тему, яка навіть не пов'язана з патріотизмом, вони в них дуже горять очі.
Вони бажають знати щось нове, вони бажають знати щось про себе. Вони бажають знати щось іменно як про себе, про свою родину, по-перше, про тих, хто їх оточував, як люди жили. Тому що якщо вони будуть, як вони мені кажуть, і каже пан Андрій, каже, якщо ми не будемо знати то, як жили там, тоді, які вони помилки робили, то ми можемо не робити ті самі помилки. Хай ми зробимо свої помилки, але я вважаю, і буквально недавно, опять же, згідно того ж указу президента, у нас в області було створено координаційну раду при обласної державної адміністрації з питань національного патріотичного виховання. Я є членом цієї ради, і я хочу сказати, що, на мою думку, це розвиток таких конференцій, продовження таких конференцій, не тільки по полякам, а взагалі по історії України, і іменно і краєзнавчих, і історичних, і так далі, тому подібне, це є основним із напрямком роботи цієї ради. І іменно створення обласної програми національного патріотичного виховання повинно включати цей розділ вивчення історії. Я можу навести приклад, у нас є дуже відомий такий історик Володимир Захарєв, який видав популярнішу книжку, презентацію, яку ми будемо проводити найближчим чином, це археологічне дослідження стародавніх християнських святинь. Тобто він знайшов церкву, яка була побудована в 10 столітті нашої ери. Тобто перша церква, коли існувала Київська Русь, то вона побудувалась буквально через пару, місяців, років, як була хрестилася Русь. Тобто, якщо ми будемо видавати такі книжки, якщо ми будемо популяризувати, і люди, головне, щоб людей було бажання вивчати історію, бо хто не знає історію, то не знає майбутнього. Я не кажу про сьогодення. Дякую, пане Андрій. А я ще хотіла б звернутися до пана Володимира. Скажіть, будь ласка, архів відкритий для будь-кого? Як взагалі можна знайти історію свого роду? От зараз нас дивиться багато подолян, можливо, в когось вже виникло бажання глибше копнути своє коріння, в мене, наприклад. Архів, Державний архів Хмельницької області – один з найбільших скарбниць нашої України. Ми входимо в трійку найбагатших по матеріалах і по документах серед подібних установ. Ви вдумайте стільки, у нас знаходиться 2 200 000 справ, а є такі справи, що по 2 000 сторінок, тому що Подільська губернія – це 12 повітів. 12 повітів – це сьогоднішніх 5 областей – Вінницька, Хмельницька, частина Миколаївська, Херсонська, Одеська і частина Молдавії. І всі ці документи, найстаріший документ 1435 рік, знаходиться у нас. На жаль, частина документів, які написана на польській і латинській мові, не використовується дослідниками. Більшість беруть метриш, що шукають генеалогію, документи, так би мовити, 19-20 століття. А я ж думаю, що там знаходиться в 16-17 столітті. Мені довелося бути зовсім недавно у відрядженні в Литві, в Вільнюському історичному музеї, і Вірджинія, директор, моя колега, показує, що ось ці документи 1415 рік, вони ось тут, але вони всі знаходяться в нас в електронному варіанті, вони у нас оцифровані, люди приходять, ти замовив справу, і тобі або в аудіо, або відео, ти познайомився і можеш при виході в роздрукованому варіанті взяти. На превеликий жаль, це в нас ще попереду, але ми приймаємо в середньому до 3000 людей, а наші архівні установи – до 36 в рамках Хмельницької області. Це за скільки? За рік 36 тисяч людей звертаються з різними питаннями. Тому можна знайти і генеалогію. Ми працюємо від понеділка до четверга з 9 до 17 години. Люди, які працюють, колектив шикарний, у нас колектив працює, люди по 15-20 років, це віддані, які за невелику платню, так звану мінімальну державну зарплату, зранку до вечора працюють над тим, щоб історія, Поділля і всіх тих речей, які ще не вивчені, щоб їх положити чи трансформувати для дослідника у наукові методичні видання. На щастя, 40
книг ми видали за цих 4 роки, в тому числі і члену науково-методичної ради Володимира Захар'єва. Ну, досить багато спільно з Кам'янець-Подільським національним університетом. Завольнюк Олександр Михайлович, активний член, він, по суті, керівник нашої наукової групи. Тому люди, які приходять і тримають книгу, вони втягуються в систему, говорять, щоб не мати борги перед своїми дітьми, онуками, потрібно дослідити до сьомого коліна свій рід, до сьомого коліна. Наші сусіди, які поряд, і поляки, і болгари, вони проводять ці дослідження. На превеликий жаль, 20 століття – це 3 війни, це 3 революції, ви розумієте, попалено. І навіть трагедія 2003 року, яка сталася в Кам'янець-Подільському архіві, коли було спалено більше 101 тисячі справ, от, вона – це найбільша трагедія в 20 столітті в Європі і в світі. Вона нанесла свій такий негативний відпочаток, тому що зберегли книги за царя батюшки, вибачте, а за часи незалежної України ми втратили. Але те, що є, знаходиться, це безцінний матеріал. І користуючись, звичайно, нагодою і студентів, і учнів, і чисто жителів, не тільки науковців, а жителів нашої Хмельницької області, ми запрошуємо в архів. Хочу добре ще слово сказати про державну нашу владу. Зовсім недавно, коли ми підводили підсумки роботи краєзнавців області, виступав заступник голови облдержадміністрації Олійник Валерій Цезарич. І на звернення краєзнавців, дослідників було сказано, що виділяє влада 100 тисяч карбованців гривнів на 2017 рік для того, щоб ми, створена група, працювали над написанням енциклопедичного довідника. Можливо, це буде 3-4 роки. Вже 16 областей мають цей, а ми не маємо. Скоро буде своя енциклопедія, так? Так, вона потрібна, ця енциклопедія. Я ж все ж таки хочу. Скажіть, будь ласка, які документи потрібно, щоб прийти в архів і замовити справу? Взагалі, як це відбувається? Щоб ми... Звичайно, можна два варіанти. Це зайти на наш сайт і в електронному варіанті або ж написати лист, або ж прийти, хто має змогу, це жителі міста і нашої Хмельницької області, надавши посвідку про хто ти є, або це будь-який документ, будь-який документ, і мати бажання, і терпіння, тому що не просто працювати з документами, за допомогою працівників, звичайно, людина легше знайде, але самому це хто має історичну освіту, хто терміни, хто володіє тою ж польською чи латинською мовою, їм легше. От. А люди, які приїжджають, потрібна допомога. Тобто бажання і документ, що засвідчує особу. Дякую вам велике. А можливо, ще в когось хтось би хотів доповнити свою думку? Та ні, чекаємо. Дослідників. Дослідників. Отож, всіх дослідників чекають у нашому архіві. Вся інформація для вас. Приходьте і користайтесь нею. А зараз я пропоную вам подивитись сюжет, який зняла наша знімальна група саме на конференції, про яку сьогодні говоримо. Як вона відбувалась і про що говорили, зараз у сюжеті. А після ми зустрінемось у цій студії з молодими, гарними студентами, які особисто гортали криваві сторінки нашої історії і робили дослідницьку роботу. Отож, після сюжету зустрінемося. Стрімкий плин часу зазвичай розставляє всі крапки над «і». Сьогодні історія повертає нам чесні імена колись невинно і безпричинно закатованих, засуджених, убієнних тотальним режимом радянської доби, які постраждали лише тому, що мали свою думку, свої переконання, які не збігались зі стандартами існуючої політичної системи і яких вони не приховували. Зламані долі, каліцтва, знущання та вбивства – майже 13 тисяч жителів нашої області закатували, ще 60 тисяч насильно вивезли за межі краю. У рамках міжнародної конференції, що цими днями пройшла у Хмельницькому, вшанували пам'ять репресованих на Поділлі. Хочу сказати, що сьогодні проводиться міжнародна конференція, назва її, ви бачили, «Репресії проти поляків та інших національностей на Поділлі. Роль і місце в історії краю».
мені надзвичайно важливо як педагогу, коли говорять роль і місце. Тобто ми сьогодні без знання свого власного родоводу, без аналізу тих страшних сторінок, коли безневинні тисячами були страчені кращі люди, кращі талановиті люди Поділля. Це були дітки, це були жінки, це були просто мудрі, талановиті музиканти, вчителі, священники. Їх були сотні, їх були сотні тисяч. І сьогодні наше завдання – піднімати історію, вивчати архівні джерела, знати родовід кожної родини. Бо без того немає нам майбутнього, немає в нас майбутнього в Україні. Всупереч несприятливим обставинам радянської дійсності, українці не дали знищити себе духовно. Аби подоляни пам'ятали про страшні сторінки історії краю, організатори конференції за результатами дослідницької роботи видали дві книги – збірник студентів та монографію науковців. Я подала матеріал у цій публікації про страченого священника з села Іванківці. Коли я прочитала цю справу, мені дуже тяжко було читати про те, як його били, як відбувалися допити. І коли перед моментом страти він запитав, ну за що, йому сказали, за твоє українське слово. Ми маємо пам'ятати, що ми, українці, ми маємо говорити українською мовою, ми маємо любити все те, що стосується нашого роду. Тому що колись вже були часи, коли жорстоко поплачувалися за своє рідне слово і за свою національність і прихильність до нації. Знаючи правду про наше минуле, ми краще пізнаємо себе, глибше розуміємо нинішні проблеми і запам'ятовуємо уроки історії, які не повинні повторитися знову, впевнені організатори заходу. Насправді, Подільський край, Поділля, Хмельниччина є дуже багатостраждальною. Через багато моментів, але, зокрема, і репресії. Ми не говоримо лише про польський народ, який був закатований, і сотні людей були закатовані тут, і страчені безневинно. Ми говоримо про інші національності, які проживали. Це євреї, це білоруси, це інші національності. Тобто, знаєте, це була пора, страшна пора, в лапках, так скажу, неугодних. Інакомислящих, які не підкорялися тим законам і тому режиму сталінізму і тотальності, який існував. Ми продовжуємо. Нагадую телеглядачам, що працюємо з вами у прямому ефірі. Телефонуйте, долучайтесь до розмови. А зараз я вам хочу представити студенток Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, які особисто доторкнули сторінок історії, взяли участь у дослідницькій роботі. Як це в них вийшло, зараз ми дізнаємося. Тож знайомтесь. У нас Анна Цибульська, студентка, так, потім Людмила Дзян, так, і Тетяна Олійник. Вітаю вас, дівчата, сьогодні у нашій студії. Хто перший розкаже нам про свій досвід, як пройшла робота? Як ви відреагували на ту інформацію, яку отримали? Так, давай, Анна. Так? Так. Моя тема – це репресії проти поляків на території Хмельниччини за часів сталінізму. Я вважаю, що дана тема є дуже актуальною, оскільки вона висвітлюється у працях багатьох українських письменників, зарубіжних письменників. Вона обговорюється на науково-практичних конференціях, також стає об'єктом для вивчення різних науковців. Зокрема, це дуже важливо для нашого сучасного покоління, оскільки ми прагнемо встановити істинність, справедливість і, що найголовніше, це повернути чесне ім'я своїх предків. Аня, скажи, що особисто тебе торкнуло у тій роботі, яку ти зробила? Аналізуючи роботу, яку я написала, я можу сказати, що поляки – це саме та етнічна група, для якої репресивно-каральна система 20-30-х років стала вирішальною у їх долі. Адже з географічної карти України зникло багатьох населених пунктів, на яких проживала саме польська національна меншина. І це є в наш час дуже важливою проблемою. Дякую тобі, Аню, велике. Так, можливо, Людмила, про що ти писала? Ми писали
Тетяною разом статтю. У нас була спільна робота, так? У нас була спільна робота. Наша стаття має назву «Втрачене щастя». Чому саме «Втрачене щастя»? Вистраждане щастя, точніше. Чому саме «Вистраждане щастя»? Тому що ми писали про жінку, яка дійсно вистраждала своє щастя. І незважаючи на великі перипетії життя, не тільки під час репресій, а й подальшому, її особисте життя давало їй такі виклики, і як вона з ними справлялася, це найбільше вразило от мене в моїй роботі. Ми з Тетяною проводили роботу в архіві Хмельницькому. Також це моя землячка, тому я звернулася по допомогу до бібліотекаря з рідного села, саме Олени Тиші, якої я історію досліджувала. Вона надала мені також особисті спогади Олени Тиш. І, відповідно, все це ми скомпонували і висвітлили у нашій статті. І те, що в нас вийшло, це є нашим результатом. Тобто ваш матеріал містив свідчення саме? Так. Саме те, як вона згадувала про свої, ну, вона згадувала для початку, як її везли, вона описувала дорогу, вона говорила, наприклад, ну, я пам'ятаю, процитувати, на жаль, не вийде. Пам'ятаю, вона говорила, що везли їх спочатку товарняком, потім вони довго стояли, декілька діб стояли у Кам'янець-Подільському. Також потрібно, вона хотіла спочатку втекти, і в неї була можливість втекти, але її стримувала ще також і сестра її молодша. Це Антоніна, як сестрі на той період було всього-навсього 12 років. Коли Олені було 15, сестрі було всього-навсього 12 років. І ці самостійні діти, яких забрали від бабусі, тому що батьків репресували ще раніше, батька засудили до розстрілу, матір взагалі відправили у Красноярський край на відбування цієї, ну, засудження цього. І як вона справлялася з цим, як вона потім описує, вона тікала з дитячого будинку. І сестра, якій вона допомагала протягом всього життя, потім їй в кінці підсунула, як то кажуть, свиню. Вона вийшла заміж за її чоловіка, поки та відбувала покарання у в'язниці. Скажіть, будь ласка, а вас особисто що вразило? Це ж така історія людини, це такий шлях тернистий. Що б ви для себе відкрили у цьому? Мене вразило найбільше те, як ця людина змогла вистояти, незважаючи на всі перипетії життя, як я вже повторююсь, як вона змогла побороти в собі і навіть ненависть до сестри, крім того, знайти в собі сили жити далі, продовжувати життя. В неї, як я вже дізналась пізніше, вона вийшла вдруге заміж, в неї є 3 доньки, які, можливо, зараз нас дивляться. Найстаршу доньку вона, до речі, назвала в честь матері Євгенією. Найбільше вразило те, як вона змогла з цим справитись. От дійсно доля жінки і наскільки от сила волі в людини є. Мені найбільше це сподобалось. Дякую. А Тетяна, а ви як співавторка що додасте? Що вас торкнуло? Хочу доповнити те, що ми з Людмилою конкретно не обирали людину, там, про яку ми хочемо писати, з якого вона району має бути. Просто так гортали ось той велику таку книгу, в якій були просто зазначені прізвища і декілька речень, там абзаци буквально про цю людину, чому вона була репресована, в якому році і в результаті чи її виправдано було чи ні. І потім ми наткнулися на таке прізвище, як Олена Тиш Феодосіївна. Подивилися, що це була дівчинка, якій було 15 років, вона була репресована саме у такому віці. І поряд одразу з нею нижче було зазначена її мати, як ми вже пізніше зрозуміли. І тому ми взялися саме за цю справу, нам було цікаво її дослідити. І просто, ну, неможливо передати тих відчуттів і тих вражень, коли нам принесли із архіву таку тоненьку папочку, в якій було просто написано «діло» і там декілька циферок, що це там за діло. І коли ми її гортали, ми усвідомили, що в наших руках знаходиться чиясь доля, чиєсь життя, де кожен папірець має якесь значення. І, наприклад, коли ми торкалися
їх руками. Це були папірці, яким по 60 років, які написані від руки. Там ми побачили і листи від сусіда, який, власне, на батька цієї Олени теж написав якби скаргу, так, в результаті чого її батька було забрано і розстріляно. От. Тому хочу подякувати організаторам цієї конференції, також нашому декану, яка якби допомогла нам взятися за цю справу. Вона нас направила, сказала, що у нас є така можливість звернутися до архіву, і ми можемо написати статтю. Дякую, Тетяна. А скажіть, чи ви прям як справжні науковці досліджували папірці, які вручну писались в тих руках, що вам стало в допомозі? Чим взагалі вас вразила ця робота? Можливо, були якісь труднощі? Нам дуже пощастило, тому що саме ці люди, і Олена теж, її мати, і батько, вони були жителями сусіднього села Людмили. І ми мали змогу звернутися до бібліотеки місцевої села Купин Городоцького району, і нам допомогла бібліотекарка. А вона так якось збіг обставин, що вона родичка цієї Олени теж. Тому в нас була така змога якомога детальніше. То ви навіть родичів залучили, так? Так, якось так нам пощастило. Так вийшло ретельно дослідити цю справу і навіть от отримати власне слова Олени Тиш, як вона от описувала свої якісь події певні, як вона, як люди розповідала, їхала тим товарняком, як вона тікала. От. Дуже цікаво. А ще хотіла в мене таке до Ані питання. Ані, ми знаємо, що ви не хмельничанка, так? Ви вимушено зараз переживаєте тут. Скажіть, та робота, яку ви проводили, чи є якісь паралелі з тою ситуацією, яка сталася саме з вами? Звичайно, певною мірою я можу провести паралель між історичними подіями минулого і сьогоденням. Адже як тоді полякам доводилося вимушено переселятися в інші регіони України і навіть не тільки, поза її межами також були відведені території для депортації, так і сьогодні люди вимушено приїжджають з східних регіонів України в інші місця. Проте, якщо подивитися саме на реалії тогочасної дійсності, можна відзначити, що поляки, вони потерпали від нестачі їжі, від нестачі води. Дуже важко було працевлаштуватися на роботу. Про освіту і мови взагалі не було, діти йшли працювати з самого малку, щоб просто не вмерти з голоду. Дякуючи Богові, в наш час такого немає, проте саме завдяки цим подіям, через ці події ми можемо глибше осягнути питання, яке ми сьогодні обговорюємо на цьому місці. Скажіть, дівчата, а чи спонукала вас ця робота далі продовжувати? На мою думку, особисто для мене, я би продовжувала, тому що робота в архіві дала мені багато. Потім, коли ми тримали в руках ось ці томи з іменами людей, які були репресовані, я знайшла вже після цього, я вже знайшла, розпиталась батьки, знайшла свого дідуся. І також, я думаю, що я не покину цю справу. Я б дуже хотіла дослідити його справу, тому що це моя родина, це безпосередньо стосується мене. І на зимових канікулах, я думаю, в мене буде можливість. Цим займатися, да? Дякую, Людмила. Анна, ви? Я так само хочу продовжувати роботу в цій галузі, адже це дуже цікаво, інформації досить багато, і оце, напевно, одним із таких факторів, які були важкими при написанні роботи, те, що дуже багато інформації, просто треба обрати головне, саме ті факти, які ми можемо найдетальніше висвітлити. Але білих плям безліч. От саме про білі плями цікаво. В той час, поки ви працювали над своєю роботою дослідницькою, а ви вже маєте такі собі думки, що про що ж будете досліджувати далі? Як будете? Так, звичайно. Розказуйте нам. В деяких збірниках є безліч, просто перелік прізвищ людей, які були засуджені, і родичі деяких людей, вони давали запити на повернення чесного ім'я своїх предків, тобто реабілітацію. Деякі люди залишилися просто поза увагою, адже в них, можливо, немає родичів. І це також питання є досить цікавим, адже ми можемо далі продовжувати цю роботу і шукати істину, яка тоді сталася в той час. А коли ви писали роботу, ви користувалися тільки тими матеріалами, які надавав архів, чи, можливо, ще десь
Я користувалася матеріалами, які надавав архів, також в бібліотеці є багато збірників і книжок, які стали мені в нагоді, і зовсім мало використано інтернет-джерел. Це чудово. Цікаво. Тетяна, ще ви нам розкажіть, про що будете наступного ракурсу писати? Мені не просто цікаво далі продовжити це дослідження, мені важливо для мене знайти у цьому підручнику, великому томі, прізвище своїх якихось родичів, свого роду. Бо, наприклад, я від своїх рідних такої інформації не чула, що в нас хтось був репресований. На жаль, так сталося, що бабусь в мене багато немає, прабабусь, щоб хтось мені про це розповів. Тому я буду шукати в такому напрямку саме про свою родину, про свою сім'ю. За браком інформації народжується нова мета, так? Так. Добре, дівчата, мені ще дуже цікаво, от, щоб ви особисто від себе все ж таки розкрилися і розказали, от як, яке ваше молоде бачення і ставлення до тих історичних подій? Це ваше особисте. Які емоції наповнювали вас? Чи вважаєте ви, що потрібно продовжувати цю працю на загальнодержавному рівні? Що це взагалі означає? Ну, мені цікаво от ваші особисті почуття. Адже таку роботу не кожен студент робить. До речі, які у вас спеціальності? Початкова освіта. Початкова освіта, тобто не дослідники, так? Ні. Ось, прошу, все ж таки, які почуття вас викликала ця робота? Як ви ставитесь до цієї історії? Можна. Ви ж її глибше дослідили, так? Я б хотіла сказати, чому ми саме маємо досліджувати, і чому мають також досліджувати це і звичайні люди. Людочка, я вас, вибачте, будь ласка, переб'ю, ми зараз до цього повернемося. Мені просто кажуть, що до нас глядач дозвонився, хотілося б дуже його почути в студії. Алло, слухаємо вас. Алло. Доброго дня. Мене звати Ольга. Я би хотіла уточнити, бо трішки пропустила. А дівчата навчаються в гуманітарно-педагогічній академії? Так. О, це мій заклад, бо я теж закінчила. І от відчула, що є воно щось рідне, тому що це найкращий заклад в місті. І ще хотіла подякувати за підняту тему, адже в мене батько поляк, і я сама цікавлюся історією поляків на Поділлі. І дуже приємно, що молодь ось саме так переймається і такого масштабу досліджує цю тему. І хотіла запитати, а де можна прочитати ваші роботи, дівчата? Дякую велике вам за питання. Дівчата, вам слово. Було видано, завдяки нашому декану нашого факультету початкової освіти та філології, було видано, і також співорганізаторами конференції, було видано два збірники. Це був виданий збірник студентських статей, тобто писали студенти, зокрема, я переглядала, це писали студенти нашого вузу, статті про репресованих, і також було видано збірник монографій. Ці два збірники було передано в архів, в бібліотеки також, і, звичайно, в нашому рідному закладі є ці два збірники. Тобто можна його знайти в бібліотеці також і в інституті? Так. В академії? Так, в академії, в нашій академії, також в бібліотеці, в читальному залі. Дякую. В інтернет просторі ще поки що не можна прочитати? Поки що ні. Можливо, згодом. Да. І даю слово все ж таки далі про свої відчуття. Про свої відчуття. На мою думку, історію потрібно вивчати хоча б для того, щоб не повторювати помилок минулого. Адже історію ми вже повернути назад не можемо і щось змінити, але ми можемо створити своє майбутнє. І, на мою думку, саме історію, історію ми вивчаємо не для того, щоб просто знати, а для того, щоб зробити для себе якісь висновки. Я думаю, що ця робота спонукає студентів зробити висновки, не тільки студентів, і звичайних людей, які прочитають і переймуться цією проблемою, зробити висновки щодо свого майбутнього і як далі вчинити. Звичайно, без минулого немає майбутнього. Чудово. А які висновки ви зробили для себе? Щодо... Ви кажете, що майбутнє
породжує у нас висновки, які ми мусимо зробити, щоб в майбутнє було кращим. З тої історії про жінку, яка пройшла такий тернистий шлях, які ви для себе зробили такі? Незважаючи на будь-які обставини, йти вперед, не здаватись. Це таку, ну, ця робота для мене мала великий виховний аспект. Тримати себе гідно і, відповідно, продовжувати життя. Дякую. Аня? Грунтовне і поглиблене дослідження історії рідного краю є надзвичайно важливою характеристичною складовою історичного... Ви так розумно прямо говорите, як педагог. Дякую. Історичного етапу розвитку нашої держави, нашої України, адже на сьогоднішній день дискусії стосовно досвіду минулих років сягнули апогею. І на даному етапі от, ми досліджуємо історичні події, які відбувалися за часів правління Йосипа Віссарійовича Сталіна. Проте це є дуже важливим, так. Проте ми маємо не зациклюватися на тому, що ці події були кровавими для всієї України, зокрема для польського етносу, а ми повинні йти далі, йти вперед, адже я вважаю, що розвиток нашої держави буде здійснюватися лише за умови, якщо ми будемо жити теперішнім. Ми маємо пам'ятати минуле, пам'ятати героїчне минулого нашого народу, наших побратимів, проте справжньою нашою метою є рух тільки вперед. Дякуємо велике. Таня? Я вважаю, оскільки у нас є така можливість, є вільний доступ до цього архіву, просто ну це гріх не скористатись такою можливістю. І я дуже сподіваюся, що багато людей дізналися, що можна туди вільний вхід є в цей архів, що вони запросто можуть туди піти, замовити свою справу, знайти в підручниках якесь прізвище своїх родичів, і що вони поринуть і будуть глибше копати свою власну історію. Адже розглядаючи власну історію, ми якби це краплинка в морі до всієї історії людства. Дякую, Тетяна. У нас є ще слухач, який хоче задати питання. Слухаємо вас. Алло. Добрий день. Доброго дня. Володимир, мене звати. Житель міста Хмельницького, теж в мене корні поляк. Я хотів що задати питання і запропонувати. Давайте, слухаємо вас уважно. Зараз, дивіться, багато є, от дітки, я дивлюсь, молодці такі зацікавлені і піднімають нашу історію, але називають вулиці іменами героїв, а чомусь не запрошують родичів, які ще є живі цих героїв на це все мероприятие. Раніше при радянській владі нас не запрошували, тому що боялися. А зараз чому не запрошують родичів, які є ще живі? Пане Володимир, дякую вам за питання. Насправді, будемо раді бачити всіх. Прошу наших режисерів записати телефон пана Володимира. Ми завжди раді будь-якій інформації. І от так склалося, що наші дівчата-дослідниці дослідили багато історій нашої області. І будемо раді бачити і всіх інших, хто відкриває нашу історію і хто готовий ділитися. А зараз буквально хочу дати вам хвилинку для того, щоб, можливо, хтось хоче завершити думку або щось хтось не додав, бо будемо прощатися. Хотілося б на завершення, звичайно, подякувати насамперед це співорганізаторам конференції, також декану нашого факультету початкової освіти та філології Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Ящукіні Петрівні за саме за спонукання студентів до такої роботи, адже це є дуже важливим. Також для того, щоб ми могли дізнаватися більше і знали саме місця, де можна брати цю інформацію. І також для того, також і різні заохочення. І дуже дякую директору Хмельницького архіву за допомогу і всім працівникам. Дійсно, ви багато для нас, багато зробили для того, щоб нам допомогти. І те, що ми тут, це, звичайно, їхня заслуга. Дякую, Людмила. Стільки подяк, стільки людей брало у тому участь. Це насправді набагато більше, ніж я назвала. Так, ще хтось хоче.
А я хочу порадити усім, хто нас зараз дивиться, щоб ви обов'язково завітали до нашого архіву просто для себе. Не досліджувати чиюсь історію, подивитись на свою власну історію для того, щоб потім передати її своїм дітям. Бо, наприклад, я такої змоги не маю від своїх родичів почути про історію свого роду. А так як зараз, навіть якщо відійти від нашої теми, від цих репресій, зараз модно навіть створювати різні книжки родоводу з фотографіями, там де коротенько історія, де навчався, коли одружився. Просто хоча б заради цього, просто завітайте в архів. Це цікаво дійсно і важливо. Анна? Я погоджуюсь зі словами дівчаток. Дійсно, це є дуже велика честь для нас займатися цією справою, писати такі науково-дослідницькі роботи, адже для нас представлені великі можливості в цьому плані. Це і користування архівом, відомостями, також бібліотека. Ми дуже вдячні за те, що ми маємо цю можливість на сьогоднішній день. Дякую, велике дівчата, що завітали і поділились сьогодні з нами такою цінною інформацією, своїми здобутими висновками. І хочемо сказати нашим телеглядачам до зустрічі, оскільки наш ефірний час вичерпався. Давайте не будемо забувати, що наше минуле, наше коріння – це те, що нас формувало, а наше майбутнє – це те, що формуємо ми. Потрібно шанувати минуле і піклуватись про майбутнє. До наступної зустрічі у темі. Дякую всім, хто був сьогодні з нами.